Забери камеру, давай, забирай. Що ти в натурі тут знімаєш? Це зайве. Рекет, залякування та побиття жителів міста. Все це на очах у місцевого керівництва. Чого ти кричиш? Ти що, тут налякати когось вирішив? Не зайдете ви сюди. В місто Українка, що в 50 кілометрах від столиці, повернулися 90-ті. Криміналітет, який з'явився ще в 90-ті, він ніде не дівся і знаходиться все ще в тіні. Як так звані смотрящі разом з одіозними представниками місцевої влади кинули око на майно громади? Зараз цим людям стало мало, вони побачили, що у них є можливість взяти владу у, як мінімум, місті Українка. Хто тримає у страху місто на Дніпрі? Імена та прізвища усіх фігурантів, які ви маєте знати, вже за мить у секретних матеріалах. Місцеві вибори в Україні обіцяють бути ще більш скандальними, аніж парламентські. Адже на далекій відстані від центру країни владу тримають не політики, а скоріш кримінал. І віддавати її новим обличчям вони не дуже то й бажають. Вітаю, я Євген Плінський. Як кримінал захопив владу в місті Українка? Та якими методами контролює місцевих жителів? Дивіться про це в нашому сюжеті. А у вашому місті теж така влада. Саме такими гаслами мешканці міста Українка, що неподалік столиці, зустрічають виконуючу обов'язки міського голови. Вона самозванка. Що як вона туди прийшла? Її ніхто не вибирав. Мова йде про Тетяну Кучер, яка у 2015-му переїхала до Українки з Кривого Рогу та отримала депутатський мандат, будучи членом партії «Укроп». Ви знаєте, я взагалі от дуже поважна людина. Я в своєму житті дуже багато цього досягла. Незаконний намив піску, залякування бізнесу, заволодіння чужими земельними ділянками і класичний рекет – це далеко не всі зміни, які доводиться переживати містечко Українка з приходом до влади цієї дівчини. В місті процвітає кримінал, містом панують смотрящі, роздається земля направо-наліво. Нічого, реконструкції ніяких в місті немає. А починала Тетяна Миколаївна свою політичну кар'єру з обману. Ви лише вдумайтеся. Будучи з 2013 по 2016 роки заміжньою і взявши прізвище чоловіка Сафонік, про що свідчить, зокрема, ось це рішення суду, нинішня ВО голови міста Українка у 2015 році свідомо використала дівоче прізвище Кучер і таким чином стала депутатом. Навіщо їй це? Чиновниця пояснювати не збирається. Розкажете нам, чому ви обманули виборчу комісію? Тетяна Миколаївна. Коли я побачила, що я людина дуже активна, я розбираюся в законах, я знаю дуже багато, що можна зробити і поліпшити, я якраз вирішила, що моя доля має бути пов'язана з органами місцевого самоврядування. І це дійсно так. Тетяну Кучер дуже швидко призначили головою земельної комісії, згодом і секретарем міської ради. А останній рік ця жінка виконує обов'язки міського голови. І, як виявилося, неспроста. Як кажуть місцеві мешканці, у місті з її приходом почався справжній хаос та дерибан. Для мого будинку вирізали 300-літні дуби. Звісно, мене це возмутило. Я встав на захист цих дубів. Нагнали тітушок туди. Реальних тітушок. Я не міг повірити, що в Українку можуть пригнати молодняк спортивний. Не в змозі більше терпіти знущання нового керівництва міста. Сотні людей організували збір підписів, аби позбавити Тетяну Кучер депутатського мандату і висловити недовіру як голові. Кучер гей! Кучер гей! Кучер гей! Кучер гей! Кучер гей! Кучер гей! Жодна підстава не є правдивою. В той час, поки тимчасова очільниця міста намагається взяти слово, її група підтримки ледь не влаштовує бійку з протестувальниками. Ми з тобою поговоримо ще. Кого боюсь? Хочеш ударити – вдарь. Підемо поговоримо, підемо вийдемо. Подібні речі вже не викликають дивування, кажуть місцеві. А усе почалося рік тому, як в Українку на допомогу Тетяні завітали нові обличчя – радники і помічники. Я тільки кращих людей ставлю на відповідні посади, я тільки кращих людей обираю. І кращі люди завжди мене оточують. Кількох з них ви маєте знати.
Мене звати Леван. Прізвище, якщо треба, скажу Дарсанія. Я ні від кого не ховаюся. Знайомтеся, Леван Дарсанія. Він же позаштатний радник ВО міського голови Тетяни Кучер. З'явився в Українці більше року тому. Він з містечка Лозова під Харковом. Там він займався громадською діяльністю і адвокатською діяльністю. Громадська діяльність у нього була, мабуть, є організація «Опора Слобожанщини», адвокатська компанія «Альянс Груп». Я в Українку переїхав з Харкова, щоб розвиватися, процвітати і більше в своєму напрямку професійно продовжувати свою кар'єрну лестницю і вперед іти. Слідом за Леваном Дарсанією рік тому в місті Українка опинився і його вірний товариш, професійний борець Пата Рубакідзе, який ще буквально два роки тому виступав у Чечні на турнірі в честь пам'яті батька голови Чеченської республіки. Окрім того, Пата Рубакідзе ще до війни на Сході виступав від харківського спортивного клубу «Оплот», керівником якого був Євген Жилін. Той самий Жилін, який згодом очолив військовий підрозділ «Оплоту» в так званій ДНР. Постійним гостем цих оплотівських заходів тоді був нинішній радник ВО голови міста Українка Леван Дарсанія. Я багато роблю для спорту, тому що сам був спортсменом. У мене залишилися відносини з професійними спортсменами, як із боротьби, так і з боксу. Нині Пата Рубакідзе – головний тренер у спортивному клубі «Трипільське», що на території міста Українка. Там тренує молодиків, які вже почали проявляти свої навики. Розповідають і жаліються люди, що якимось бізнесменам створюються проблеми. А потім підписуйте договори з «Альянс Груп» і не буде у вас проблем по бізнесу. То це такий рекет більш сучасному вигляді. Чому ці особи так вільно себе почувають? Відповідь також знайшлася. В місті діє злочинне угрупування на чолі так званими «смотрящими». Керують містом через таких людей, як Дарсаня. Це ті люди, які займаються піском у селі Трипілля в промзоні. Мова йде про такого собі Олексія Онуфрієнка. Він же отримав прізвисько «Пика». Саме його вважають головним фігурантом нелегального намиву піску. Саме в нього і Левана Дарсанії кілька тижнів тому СБУ проводила обшуки. Леван Дарсанія та Олексій Онуфрієнко – фігуранти кримінального провадження по незаконному відчуженню земельних ділянок. А ви дружина Левана, так? Що у вас відбувалося? Розкажеш? Слідчі дії відбувалися. Зараз цим людям стало мало. Вони побачили, що в них є можливість взяти владу у, як мінімум, місті Українка. Вони вирішили свій бізнес поширювати. Так, в Українці розпочалася чергова сесія міської ради. Не забирай, що ти в натурі тут знімаєш? На сесії міськради невідомі люди просто заблокували двері у сесійну залу і не пропускали туди громадян міста, громадян України. Чого ти кричиш? Ти що, тут налякати когось вирішив? Тебе ніхто не боїться, щоб ти знав. Тебе ніхто не боїться. Не зайдете ви сюди. За словами секретаря міської ради, винні у всьому самі громадські активісти. Але вони навмисно створили товчію якраз з тої сторони. Вони показували, що їх не пускають, вони починали провокувати. В результаті розгляд петиції щодо аудиту майна міста відбувся без присутності самих заявників. Там був повний дерибан земельних ділянок. Нині в Українці найближчим часом плануються вибори міського голови. І команда Тетяни Кучер вже активно готується до них. І активно допомагатимуть їй ті, чиї справи вона покриває і чиї інтереси відстоює. Місцеві князьки і місцеві, як то кажуть, та частина айсбергу, яку ми не бачили, хочуть максимально швидко адаптуватися. Ви можете це бачити по бігбордах, які розвішані в місті, і в інших вчинках. Помітно й те, як завзято ділки при владі намагаються втертися в довіру до нової політичної більшості, демонструючи на офіційних сторінках спільні фотографії з друзями президента. Ціль дуже проста – це прийти до влади, закріпитися в місті і робити те, що робиться зараз.
Цілком ймовірно, що найближчим часом в місті Українка таки відбудуться дострокові вибори. І люди отримають шанс обрати нового міського голову. Але чи зміниться щось в самому місті, це ми побачимо. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.